Лиманські поліцейські затримали викрадача елементів залізничної колії. У поліцію надійшло повідомлення від диспетчера залізничної станції про те, що вночі на території депо сталася крадіжка. При обході було виявлено зникнення 40 металевих милиць та 5 накладок для кріплення верхньої будови колії. Виявилося, що місцевий житель з ціллю заробітку демонтував металеві милиці та підкладки, після чого був затриманий правоохоронцями. Тепер на нього чекає до 3 років позбавлення волі. Про це йдеться у повідомленні Слов'янського відділу поліції.